Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Європа Універсаліс 4 з Етрус модом, граючи за Гетьманщину. Ну, але перед тим, як розпочати наш випуск, хотів я вас трошки ознайомити для тих, хто ще не знає, що ж у нас було в попередньому відео, ну і що ж ми будемо робити сьогодні. Ось таке в нас геополітичне положення відбувається в даному проєктові. Україна, тобто Гетьманщина в Східній Європі, є досить сильна та потужна держава, а нас бояться поляки, нас бояться, османи, ну і тепер нас будуть боятися Російська імперія, ну а також наші запорізькі браття. А для чого нам війна проти Запоріжжя так необхідна? Ну, перш за все, так як, на превеликий жаль, немає ніякого там мода або евента, який дозволяв би приєднати Запоріжжя мирним шляхом, до Гетьманщини. Хоча б якщо б Україна вистояла в національно-визвольній війні, думаю, це б точно було. А так як цього не є, нам доведеться приєднати Січ, ліквідувати її, воювати проти Російської імперії, ну і загалом можливо створювати українську державу лише таким чином. А якщо ви будете хотіти бачити створення української держави із Гетьманщини на українську державу в наших проєктах по Європі 4, ставте лайки. От якщо це відео набере 40 лайків, я обов'язково буду знати те, що ви мене підтримуєте. І в наступному відео ми вже будемо бачити не Гетьманщину, ну, а українську республіку чи там українську державу. Війна проти Січі для нас важлива. Російська імперія підтримує їх. Січ є васалами Російської імперії. Російська імперія колись була нашим союзниками. Вони допомагали нам проти поляків, взяли собі Смоленську область, там, частину білоруських земель. Ну а тепер нам доведеться з ними воювати, бо інакше у нас шляху то фактично нема. Україна, ми, Гетьманщина, є досить потужна держава. Я трошки піднакупив грошенят, та технологічний рівень Гетьманщини значно випереджує навіть козаків і Російську імперію. Тож для нас ця війна, успішно буде проходити. Адже попри те, якщо є такі підписники, які досить ретельно слідкували в нашому, відео, попередньому по цьому проекту, ви бачили, що там Російська імперія воювала проти ряд європейських країн. Ця війна для них була дуже фатальна. Вони її програли, і тепер вона послаблена. Ніхто особо, знаєте, армії такої великої і немає. А ну що ж, для нас це добре, адже якщо ми зможемо підкорити ці чотири провінції, це Запоріжжя, Дніпропетровськ, Миколаїв, Харків, ми знову ж таки повернемо до України ще ряд провінцій. Ну і наближимося до такого нашого фінального завдання, це приєднання всіх українських земель в 18-му там чи 17-му столітті. Запоріжжя ми взяли, Миколаїв зостається взяв. Ну, легенько буде воювати проти Січі. В них лише 1000-на армія, яку ми точно знищимо. Для мене, знаєте, я дуже радий. От я дуже радий в тому, що ви підтримуєте наш канал, ви допомагаєте нам. Ну і в знак того, що мої підписники або глядачі там добре сприймають мої різні проекти, на нашому каналі. А я б хотів, щоб наступне наше відео трошки стало унікальне, щоб воно стало не похоже на себе, і тому запроваджую на нашому каналі одну таку непогану інноваційну ідею. А в чому вона полягає? Вона полягає, шановні мої, в тому, якщо ви, глядачі мої, якщо ви хочете бачити продовження за Гетьманщину, я б хотів, щоб саме ви диктували, умови, її стратегію та тактику, яку ми будемо використовувати в наступних наших випусках. Тобто, що це значить? Тот підписник, який в коментарях найбільш успішну таку тактику, план, стратегію по проходженню нашого за Гетьманщину, може собі там створити, я до того прислухаюся і буду слідкувати фактично за його такими порадами, ну і за його рекомендаціями. Тож попрошу вас, шановні мої, обов'язково, якщо у вас буде таке, звісно ж, бажання, в коментарях все описувати, куди ж нам найбільш успішно було б рухатися і як було б найдобре для нашої держави. Ну і ми будемо рухатися вже за вашим планом. А ще піднімаємо один військовий такий технологічний рівень, тепер у нас 85-й, ми значно випереджуємо Російську імперію та Запорізьку Січ. Візьмемо Петровську піхоту. Я завжди в всіх іграх користуюся таким фактором, таким хорошим фактором, як підвищення технологічного рівня у військовій сфері. Адже якщо у нас є хороші війська, в нас фактично є незалежність, у нас є стабільність і в нас є економіка. Російська імперія трохи, як ви змогли помітити, перебуває під повстанським таким гаслом. Попередня війна їх склалася для них неуспішно, їхня армія розбита, плюс до того повстанці-реакціонери воюють в Російській імперії. Натомість наша Гетьманщина за весь цей срок, за ці роки з національно-визвольної війни, там 49 по 74 року, трохи так успішно закріпила свої позиції, а ми змогли підкорити, повернути Закарпаття та Буковину. Таким чином, Західна Україна повністю тепер є в складі нас. Ось давайте арештуємо і конфіскуємо майно. І це добре. Це добре тим, що той час, який в нас був, ми
фактично оновлювали свою державу, ми робили її сильнішою. В Києві, може, а навіть щось побудуємо в майбутньому. Так як грошенята в нас скапали, тепер глянемо, давайте побудуємо, можливо, ну, краще. От краще, знаєте, якісь, щоб людські ресурси в нас зростали. Адже великий один мінус у нас є в тому лише, що у нас людських ресурсів дуже мало. Не дай Бог, якась одна битва є, не дай Бог, ми її програємо, це буде фатально для нас. А молдовські сепаратисти хочуть проголосити про свою незалежність, ну, але ми приймаємо проти них такі жорсткі міри. Це зменшує на 50% наші військові очки, ну, але це треба зробити, адже інакшого виходу в нас фактично не є. Я не б хотів воювати проти Російської імперії, ну і мати свої проблеми в середині держави. Взяли ми повністю Січ, тепер будемо рухатися на Москву. В них є вже, бачите, 33-тисячна армія, яка десь прямує, ну, але вони з нами не будуть стриватися тепер в битву, так як дуже зайняті своєю внутрішньою політикою. Тим чином Україна підходить до Москви, будемо брати ось Курск, уже ми взяли, і рухатися на їхню столицю. Моя головна задача не дати їм сформувати, знаєте, велику армію, яка зможе нас перемогти. Тобто їх розділяти, як колись сказав Гай Юлій Цезар, розділяй і властвуй. Будемо нанимати нові дивізії, нові війська, які нам дуже необхідні в сьогоднішній війні. Ціль — треба підняти нашу армію до 30 тисяч, це було б дуже добре. Ну, Москву важко буде взяти, в них там рівень їхніх укріплень дуже величенький. Ну, але хоча б спробуємо. Хоча б, шановні мої, спробуємо. А битва за Москву для нас буде така, ну, не знаю, ну, можливо, символічна або ще якось, бо від неї буде залежати фактично наше проходження по даному проєктові. Вони не погоджуються навіть, ну, не дають нам навіть жодної провінції, тому що доведеться ще брати їхні всі основні стратегічні міста, щоб вбити їм в ту голову в Кремлі, що Україні треба попустити. А якщо у нас добре пройде випуск, ми візьмемо Курськ, от Лєщів, якийсь там Брянськ, Тулу, ну, взагалі всі прифронтові міста, які межують із Україною, ну, і теперішньою там, ну, не знаю, Російською імперією. Отже, для нас успішно ця війна йде, давайте спробуємо повоювати з ними хоча б бодай в одній битві. Дуже важливо мені розгромити і не дати їм з'єднатися в велику армію, як я це і казав, ну, а потім будемо. Ну, а потім нам обов'язково треба вже взяти Москву. А Москву, Рязанську область, треба приєднати до себе. Це дасть нам доповнительні такі очки, знаєте, переможні очки в війні, які нам дуже знадобляться на перемовинах із ворогом. Так, в Рязанській області 31-тисячна армія майже прямує десь Владимир. Ну, поки вони, знаєте, не ризикують з нами воювати, а нам натомість треба брати Москву якомога швидше. А Росія, Запорозька Січ та іще їхній один васал, держава воюють проти нас. А на щастя, проти нас нікого не є, ніякої коаліції. Ми живемо мирно з західними європейськими країнами, налагоджуємо хороші відносини. Це з Австрією в першу чергу, ну, а також із Прусією та Швецією. А після цього випуску, як я казав, якщо ця ініціатива вам буде подобатися, я прислухаюся до ваших порад, ну, якщо ні, то я буду старатися знаходити собі нових союзників, хоча це треба робити в будь-якому випадку, ну, і будемо рухатися далі для того, щоб повністю приєднати Україні всі їхні землі, які розкидані між різними державами, це тепер в даний час Російська імперія, а Запорозька Січ, ну, Запорозці це є і українці, а кримські татари, ну, і Османська імперія. А Москву ми майже взяли під свій контроль, мінус 35 очків, давайте підіймемо ополчення, адже дуже великий ризик у мене, знаєте, втрат військ. Внутрішні такі сословія досить важко підтримувати на стабільному такому рівні. Ну, але так як у мене тепер не є такої нагоди, бо завжди доводилося користувати їхніми услугами, я все ж таки, знаєте, той баланс трохи нарушив. Річ Посполита сидить собі тихенько. Вони не воюють ні з нами, ні з Росією, навіть не користуються тією нагодою, яка їй тепер випала, хоча вони можуть оголосити війну Російській імперії і взяти собі там, ну, білоруські землі, які в попередній війні колись, ну, взяла Російська імперія. А також Прусія досить добре себе укріпила, ми майже взяли Москву, ворог веде свої контрнаступальні операції, подобається мені те, що у них не є величенька армія, там лише 2-3-4 тисячна армія, яка прямує там в бік і час від часу звільнює від окупації наших
а від нашої окупації їхніх прифронтових містечок. А жодну провінцію вони не хочуть віддати. Я б не хотів, знаєте, і коли я побачу хоча б бодай один, не дай Бог, ризик для нашого, ну, нашої війни, я відразу ж таки, можливо, навіть заключу з ними білий мир. А проте, так як ми Москву взяли, 30% очків вже в нас є, вони готові віддати нам Запоріжжя, Миколаїв, лише три провінції. Ну, але для того, щоб остаточно їх добити, доведеться брати Рязанську область, ну, і брати інші такі великі міста їхні, поки вони не з'єдналися з великими арміями, ну, поки вони не вирішили свої внутрішні проблеми, на нас є шанс ось такий, в будь-якому випадку, хоча б взяти там 2-3 провінції. Так, після цієї війни, я думаю, Російська імперія точно не заспокоїться. Ми можемо навіть сформувати українську державу в 17-18 столітті і перейти такий, знаєте, рубіж 18 століття вже як Україна сильна та потужна. А перш за все нам треба вихід до моря, ну а для, щоб цей вихід був, доведеться воювати проти Османської імперії та кримських татар. Із Швецією відносини у нас хоча й хороші, заключаємо династичні браки з ними, євреї мене досить так дратують, не подобається мені те, що євреї у нас є в Україні, я буду їх гнати в шию, а в будь-якому випадку. Швеція і Австрія – це є потенційними союзниками Гетьманщини. Ну, це було з історичної складової точно, що Швеція досить до нас так лояльно відносить, ну, з Австрії поки що не знаю. А Рязанську область ми взяли, в Смоленську прямує, от Смоленська прямує в Москву, якась там численна 33-тисячна армія Російської імперії. А Касімов ми беремо в осаду, ну, а в Москву прямує справді 33-тисячна армія Російської імперії. А в нас є два виходи. Ну, фактично один. Нам треба битися з ними або уникати їх. Ну, перш за все, мені доведеться з ними битися, адже не дуже добре було б, ну, дочекатися до тієї пори, коли вони з'єднають свої сили та надеруть нам фактично зад. А тож прямуємо в Москву, тут зустрінемося з вором, у нас на 5%, на 5 пунктиків технологічний рівень України набагато переважає, ніж Російської імперії, хоча вони прийняли західний тип, ну, технологій. А битва в Москві для нас закінчилася просто успішно, тепер треба взяти нам ряд таких маленьких містечок, щоб закріпити наші позиції взагалі в цій війні. А давайте Одлєще, Ліпецьк, Воронеж, Тамбов, Брянськ, Смоленськ, якщо вдасться нам, треба захопити нам до України і по можливості приєднати до нас. А внутрішня політика України хоча є стабільна, але час від часу у нас відбуваються різні там повстання, подивіться, вже Курськ, Харків вони хочуть віддати нам, але будемо старатися добиватися, щоб нам віддали якомога більше території під склад, ну, у склад, до складу України. А, так, євреї не подобається, так, внутрішня, як я казав, політика в нас із-за війн таких, ну, більш-менш нормальна була, чи ми не дуже небезпечно так вели себе на міжнародній арені, Російська імперія вже просить мир, на який ми абсолютно забили, самі знаєте що, а не буду я навіть і звертати увагу на цей мир, на їхні такі мирні угоди, які вони хочуть нам пропонувати. 50% очків вже переможних є на нашому боці, а ризику програти цю кампанію у нас не є, а будемо приймати в, ну, не знаю, там, шановні мої, в Смоленську. Їхня армія хоча й потихеньку, ну, виправляє свою внутрішню політику, ну, але загрожують вони мені фактично ані скільочки. А так, хотів би я заключити союз із Австрією, якраз коли ми переможемо Російську імперію. Це дасть нам нагоду, знаєте, та мати якийсь стабільність, баланс. Адже чим більше у нас про союзників, тим це краще в геополітичному, ну, геополітиці. А політика взагалі то таке явище, знаєте, слизьке. Тут треба враховувати всі фактори. Тут треба враховувати, шановні, ми давайте на молдовських сепаратистів трошки прижмемо. Треба враховувати все, що можемо. І дипломатичні очки ми підтягнули. А якщо у нас є союзники, це добре, адже навіть комп'ютерний інтелект не є такий дурний, знаєте, щоб оголосити нам війну, коли в нас були б союзники Австрія та Швеція. І думаю, це класно було б заручитися підтримкою їх. А створимо торговельний вплив в містах, в таких горожанах, трошки вирівнюємо баланс, 38-тисячна армія вже прямує до наших позицій, ну і тепер є, знаєте, такий чіткий сигнал заключати нам мир із ворогом. Ну що ж, воювати, ну, не дуже б хотілося. Давайте збільшимо військові технології. Як я казав, воювати не дуже б хотілося. 38-тисячна армія є в Калузі і 33-тисячна армія прямує на Москву. Дуже б добре після взяття Смоленська, яке ми тепер взяли, заключаємо з ними білий мир. Ну як білий мир? Наберемо ряд провінцій, які вони мені віддають. Смоленськ, от бачите, ми можемо взяти від них три провінції. А це Брянськ, Одлєще, Курськ,
І все. Ну, а також Січ. Ну, для мене це добре. Більше, ну, я не бачу ніякої потреби воювати, та й в мене вже ні сил, ні людських ресурсів, щоб воювати проти Російської імперії. А 6 провінцій сьогоднішнього випуску – це якраз саме те. Ціль моя виконана. Я навіть і не думав, що я зможу перемогти Російську імперію, хоча вони і були послаблені, але в мене, знаєте, не було належним чином підготовлена армія до цього. Хоча військово-технологічний потенціал України, ну, гетьманщини, є набагато більше, ніж їхній. Давайте, що ж тепер можемо зробити? Ну, тепер нам треба внутрішню політику, це проводити націоналізацію всіх провінцій, які ми захопили, ну, і готуватися до нових змін, які будуть фактично відбуватися в геополітичному положенні в віртуальному світі в Європі 4. Річ Посполиту ми чіпати не будемо, мені абсолютно не треба з ними воювати. Я не бачу ніякої, знаєте, там потреби. Найбільший мій ворог – це Османська імперія після Російської імперії, так як ми взяли від росіян, від Росії все, що хотіли. А тепер повністю мій погляд буде сконцентрований на Османській імперії. Ну і на тому, щоб фактично, що на ньому і налагоджувати відносини з різними європейськими країнами та заключати з ними союз. Виберемо собі суперник. От дивіться, Швеція пропонує нам союз, це добре. Стабільність нас покращить за допомогою Евента. А вже в нас є союзник як Швеція. Я вже не буду боятися, що хтось може на нас напасти. Це для мене є гарантія того, що у нас є шанс тепер і час, до речі, налагоджувати свою внутрішню політику, проводити націоналізацію, підтягувати економіку, ну а також формувати і розвивати всі наші провінції, які тепер є в нас. Повстанці постають в... Ну, це російські повстанці, або я не знаю навіть які. 26-тисячна армія їх. Ну, на превеликий жаль, шановні мої, доводиться, знаєте, мені тепер піднімати мої армії, які дуже в поганенькому такому є положенні. А сподіваюся, з повстанцями я зможу там навести лад. Ну, найбільше мене непокоїть саме внутрішня політика. Ну, і відсутність наших рекрутів, адже із-за того мені не дає змогу, знаєте, більш таки вести свою успішну та ефективну та сміливу політику по своїх сусідах. Буду старатися, щоб рекрутів нас якомога більше зростало, та, ну, це можна виправити лише в двох випадках. Це або їх нанимати нові війська, ну, або там формувати, розвивати, будувати в наших провінціях такі належні будівлі, ну, і взагалі за допомогою військових очків розвивати, ну, державу. Сьогоднішній випуск, я сподіваюся, вам сподобався, адже ми змогли підкорити ряд досить непоганих таких провінцій до себе, ліквідували Запорізьку Січ. Тож, наступного випуску, якщо ви хочете бачити створення української держави, ще раз нагадую, будь ласка, поставте лайк, адже це вам не важко, ну, а мені приємно та дуже мене мотивує. А в Києві ось трохи розвиваємо всі провінції, ну, Київ – це місто, а наша столиця, яку обов'язково треба розвивати. А на сьогодні, шановні мої, це все. Я ще раз кажу і дякую всім за перегляди, дякую за підтримку, за те, що ви підтримуєте Закарпатського геймера, дивитеся наші відео, допомагаєте нам, радите в нашому творчості з братом. Це все приємно, це все гріє душу, адже без вас ми фактично не змогли досягти такого успіху, який маємо ми тепер, як би це не звучало банально, на українському ютубі. А в всякому випадку з вами був Сергій, я з вами прощаюсь, до побачення всім та хай вам щастить!